Доброго вечора, в ефірі «Правда Спорт». А чого не бракує львівському руху, так це колоритного гумору. Медіа-центр «Жовто-чорних» випустив черговий промо-ролик до матчу проти «Металіста» 19-25, який відбудеться у п'ятницю 15 листопада о 14:30 на стадіоні «Скіф». У відео рухівці, мабуть, тролять одного з керівників харківської команди Сергія Стороженко, який негативно висловлювався про трансфери футболістів Івана Калюжного та Олега Синиці у рух. Дивимося. Дивіться, як зіграв зараз Калюжний, і рахунок стає 4-1. Сергій Михайлович, вам лист. Доброго дня, дядьку Сергій. Пишуть тобі зі Львова Ваня Калюжний і Олєшка Синиця. Давно не бачились. У нас все гаразд, тому не хвилюйтеся. Команді прийняли добре, тренер на нас розраховує. А як ваші справи? Давно ви нам листів ніяких не писали. Може, до Львова в гості зазирнете? У нас тут кава смачна. Можемо пригостити по старій дружбі. Приїжджайте, заодно і футбол подивитися. П'ятниця, 14:30, рух «Металіст» 19:25. До зустрічі у Львові, дядьку Сергій! Феєрична гра, напружена боротьба та радість перемоги. Саме такою має бути суперкубкова битва. Волейболісти львівського клубу «Барком Кажанев» втретє завоювали трофей. Яким був цей поєдинок у Черкасах, знає Софія Козаренко. До Черкас кажани їхали з одною метою – лише по перемогу. Хоча розуміли, що гра легкою не буде. Адже команди вже зустрічалися на старті цьогорічного чемпіонату. І тоді обмінялися звитягами. Отож, налаштовані на потужний бій, львів'яни розпочали гру. Перші два сети підопічні у Єсекрастінча зіграли на висоті. Обіграли суперників із впевненими рахунками 25-22 і 25-18. Однак далі дещо розслабилися і почали допускати помилки. 25-14 із таким переконливим результатом серце Поділля скорочує відрив. Після другої партії, яка нам досить легко далася, мені здається, десь трошечки розслабилися і дуже провальною вийшла у нас третя партія. Але тренери львів'ян зуміли підібрати влучні слова. Не гоже ж суперкубок вінничанам віддавати. Під час тайм-аутів тренер намагався просто повернути нас до тієї установки, про яку ми домовлялися перед грою. Тому що поки ми її виповняли, то було все, як то кажуть, під нашу диктовку. Як тільки трохи розгублювалися або втрачали концентрацію, то були проблеми. Четверта частина матчу була справді феєричною. Команди буквально вигризали кожен здобутий бал. Що вже й казати, якщо рахунок сету перетнув позначку 30, а переможця ще не визначили. Для серця Поділля це була остання можливість втримати шанс на трофей. Однак ось подача Дмитра Шломіна, і кажани дотискають суперників. 33-31. Я думаю, що перемагає той, хто має найбільше терпіння, так і бореться до останнього очка, до останнього подиху. Грали дуже добре обидві команди. Як на мене, добре грали обидві команди. Щоправда, під кінець, коли ми до них підібралися в останній партії, трошки забракло досвіду. Вони частіше грали в суперкубках, а наша команда в такому турнірі виступала вперше. 3-1 за сетами і трофей із Черкас додому везуть кажани. Для львівської команди, до слова, це вже третій суперкубок. Софія Козаренко, «Правда Спорт», телеканал НТА. А ось львівські футзалісти потішити своїх вболівальників перемогою не змогли. У сьомому турі екстраліги енергетики завітали в гості до хмельницького «Сокола». Попри сухий перший тайм, поєдинок справді був багатий на забиті голи. Як все було, дивимося у сюжеті.
Зустріч Хмельницького «Сокола» та Львівської «Енергії» можна було назвати поєдинком за 6 очок. Команди-сусіди у турнірній таблиці. В обидвох колективів сезон розпочався не найкраще. Відтак залікові бали були ой як потрібні. Тим не менше, на майданчику футзалісти показали два геть різні тайми. Якщо до перерви ні господарі, ні гості рахунку відкрити так і не змогли, то в другій частині гри відбулася справжня гольова феєрія. Спершу краще в атаці діяли хмельничани. Розпочатав результат на табло Дмитро Сорока. А на 30-й хвилині Владислав Первеєв відрив збільшує. Третього цвяха у володіння енергетиків забив Андрій Подлюк. Він пробив зі штрафного, м'яч відбився від поперечини та впав на лінії воріт. Гол зарахували 3-0. Попри такий розгромний рахунок, енергетики рук не опустили та зуміли переламати хід гри. На 36-й хвилині удар Андрія Ременця знайшов ціль, а ще за 2 хвилини Віталій Танський скорочує відрив до мінімального. Валерій Легчанов замість голкіпера випустив на майданчик 5-го польового, але «Соколи» цим скористалися. Владислав Первеєв оформив дубль у порожні ворота львів'ян. Але вже за мить дублем відзначився і Андрій Ременець. 4-3 – неймовірний перебіг матчу. Можливо, львів'янам і вдалося б зрівняти рахунок, однак на це забракло часу. Отож, мінімальна перемога за хмельничанами. «Енергія» у наступному турі поміряється силами із сумським «Фудцентр Сумду». Гра відбудеться у Львові 23 листопада. Софія Козиренко, «Правда спорт», телеканал НТА. І далі до новин боксу. Андрій Котельник офіційно очолив Львівську міську федерацію боксу. Виконавчий комітет одноголосно підтримав його кандидатуру. Володимир Липський, який був попередником Андрія, став віце-президентом федерації. Одним із перших кроків Котельника на новій посаді став меморандум про співпрацю з обласною федерацією боксу, яку очолює Богдан Бурда. Ми працювали з Липським разом і з Андрієм Котельником. Я думаю, це ми знайдемо спільну мову, і ми знайшли спільну мову. Нам ніхто не завадить, тому що ми боксери, і боксери мають триматися купи і продовжувати виховувати дітей як можна найкраще. Мені подобається мій вид спорту. Він мені допоміг самореалізуватися. Я вже хочу повторитися. І я хочу допомагати тим майбутнім хлопцям, чемпіонам, щоб вони так само самореалізовувалися, то що я. Виріс на вулиці і завдяки своєму тренеру досягнув максимальних вершин в боксі. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося!